Позбавились від перешкод зранку на всіх тих, хто звик долати новий міст пішки, чекало нововведення. Перед в'їздом на переправу комунальники розмістили заборонні знаки. Прохід закрито. Рухатися автосмугами не можна ані автівкам, ані велосипедам, ані тим, хто й зовсім без транспорту. Щоправда, дві групи останніх і досі можуть дістатись іншого берега пішохідною зоною.